цьому випуску Джейк Пол зіткнувся з важкими проблемами. Олександр Усик зробив дуже гучну заяву. Чемпіон світу завершує кар'єру у боксі. В Туркі Аль-Шейха виникли проблеми через Усика і Сауля Альвареса. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Зірковий та популярний боксер і блогер Джейк Пол зіткнувся з важкими проблемами після поразки від Ентоні Джошуа. Американський шоумен і боксер Джейк Пол розповів про своє самопочуття після важкої поразки нокаутом від британського супертяжа Ентоні Джошуа. Поєдинок відбувся 20 грудня в Майамі та завершився достроково в 6-му раунді, після чого Пол був госпіталізований. Лікарі діагностували боксеру подвійний перелом щелепи, через що йому встановили 4 пластини. У мене в щелепі 4 пластини, але це частина спорту. Відновлення проходить досить важко. Я трохи виснажений, мені складно спати. Лягаю на подушку, щелепа їде вліво, і я прокидаюся, зізнався Пол. Це була неймовірна ніч. Я багато чого навчився, отримав великий досвід і цього року рухаємося далі, до нових боїв, сказав Пол. В Туркі Аль-Шейха виникли проблеми через Усика і Сауля Альвареса. Початок 2026 року приніс несподівані сигнали від зірок світового боксу. За інформацією джерела La Nation de Argentina, Олександр Усик, Сауль Альварес і Девід Бенавідес дедалі частіше дають зрозуміти, що не планують найближчим часом співпрацювати з саудівським промоутером Туркі Аль-Шейхом і повертатися до боїв у Ер-Ріяді, що може повпливати на майбутні плани функціонера в організації мегафайтів. 38-річний українець, який досі жодного разу не захищав титул чемпіона надважкої ваги в США, мріє провести поєдинок у Лас-Вегасі або Нью-Йорку. За інформацією іноземних ЗМІ, Усик розглядає варіант бою з Деонтеєм Вайлдером у США, бажаючи нових емоцій на фініші кар'єри. Втім, реалізувати ці плани без згоди Туркі буде вкрай складно. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Зірка світового боксу зробив неоднозначну заяву щодо Олександра Усика. Зірковий британський супертяж Мозес Ітаума висловився щодо можливого поєдинку проти чемпіона світу за версіями WBA, WBC та IBF Олександра Усика. Молодий боксер звернув увагу на вік українця та його шлях у надважкій вазі. Звісно, такий бій можливий, але Усик старий, йому 38 років. У мене ще вся кар'єра попереду. Усику потрібно діяти рішуче, проте він уже нокаутував багатьох бійців, можливо, йому час піти на пенсію, заявив Ітаума. Друзі, а як ви думаєте, чи зміг би Ітаума стати першим боксером в історії, який нокаутував би Усика? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. Нова зірка боксу кинув виклик легендарному важковаговику. Супертяж Фабіо Вордлі, який наприкінці минулого року став чемпіоном WBO після рішення Усика не захищати титул, готовий битися з Тайсоном Ф'юрі в рамках добровільного захисту. Мені приємно, що Ф'юрі назвав мене у своєму списку, тому що він перебуває у моєму. Мені хочеться провести з ним поєдинок, я не ховаюся від суперників. Титул мені дістався не через те, що я уникаю боїв. Втікати зі своїм поясом я не збираюся, але просто так я його Ф'юрі не віддам. Приходь і забирай, якщо вийде, сказав Вордлі. Нагадаємо, Ф'юрі днями заявив про бажання повернутися в ринг у 2026 році. Джошуа ухвалив важливе рішення щодо своєї кар'єри після трагедії в Нігерії. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі, британець Ентоні Джошуа, збирається завершити боксерську кар'єру після трагедії в Нігерії. Минулого понеділка боксер потрапив в аварію, коли його автомобіль врізався у вантажівку на автомагістралі Лагос-Ібадан в районі Макун. Джошуа відбувся незначними травмами, однак його близькі друзі та члени команди Сіна Гамі та Латіф Лац Айоделе загинули на місці.
Дядько Джошуа Адедамола заявив, що британець збирається піти з професійного спорту і повісити рукавички на цвях. На запитання журналіста про те, чи Джошуа повідомив про своє рішення сім'ї, Адедамола відповів: «Так, відзначимо, що сам боксер після аварії досі перебуває у стані шоку, адже його близькі люди загинули і він сам чудом вижив. Окрім того, відразу після аварії Джошуа ще й встигли пограбувати. Так у боксера вкрали телефон, поки його витягали з машини. Через цей стрес, ймовірно, Джошуа так більше ніколи й не вийде на ринг, про що боксер повинен оголосити вже найближчим часом». Олександр Усик виступив зі зверненням до українців і нарвався на критику. Чемпіон світу за версіями WBC, WBA та IBF, український супертяж Олександр Усик звернувся до вболівальників із різдвяним привітанням. «Я розумію, що не всі святкують 7 січня, але кожен має свою думку. Знаю, що ви писатимете, що в Україні святкують не сьогодні, але деякі українці святкують сьогодні. Будь ласка, давайте поважати один одного і з любов'ю ставитись один до одного. Ми всі різні, ми всі живемо в Україні, і ми – українці. Бажаю всім радості та любові. І обов'язково ходіть до залу, бо добро і кохання треба захищати», – сказав Усик. Під дописом Усика в інстаграмі підписники залишили багато негативних коментарів, але варто зазначити, що чимало українців і підтримали боксера. Нагадаємо, в Україні вже декілька років поспіль Різдво офіційно відзначають 25 грудня. Але Усик не хоче розділяти українців за цією датою та поважає усіх людей, які святкують як 25-го, так і 7 числа. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.